Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Записайтеся водою та їжею, пишуть ЗМІ з посиланням на уряд. Росія продовжує виносити нашу енергетику. Енергетики попереджають, що майбутня зима буде складною через можливі масовні обстріли. Фахівці готуються до гіршого сценарію з меншою доступною генерацією. Неділя вечір. Телеграм-канали пишуть, що внаслідок останнього раптового російського ракетного обстрілу знову під удар попала Ладожинська ТЕС, що на Вінниччині. Хоча вона зараз так і не працює. Після березневого обстрілу окупанти намагались дістати, в тому числі і її. У Вінниці ліквідовують наслідки. Людям рекомендують закрити вікна. У той же час вибухи лунали поблизу Хмельницької Рівненської АЕС. Відпрацювала ППО Кремль нагнітає, отримає за це відповідь. В той же час джерела зазначають, що сьогодні під час тривоги російські війська цілили по аеропорту Вінниці, що у селі Гавришівка аеродром не використовується військовими та давно не є діючим. Проте, коли це росіян зупиняли, на аеродромі горіли муляжі F-16, ще ті, які Залужний наказав розставити повсюди, розвідка окупантів і істериці. Тим не менше, вони так влучили в цивільне підприємство. Шахедами зрадники здаються аеродроми, на яких створили видимість присутності літаків Залужний, полює за крота. Ми зазначимо, після чергового ворожого обстрілу аеродрому в Старокостянтинові Хмельницької області речник повітряних сил заявив, що у випадку ризиків прильотів льотчики передислоковують літаки на інші аеродроми України. Не вперше атакується цей аеродром. Там штатне місце базування бригади тактичної авіації, але авіація у нас доволі таки мобільна. Наші льотчики знають, як протидіяти ворогу в цих умовах. У нас десятки оперативних аеродромів на території держави, сказав речник, відповідаючи на запитання ведучих. Він зазначив, що ворогу не вдасться так просто знищити нашу авіацію. Я думаю, наші льотчики покажуть їм найближчим часом, де раки зимують, наголосив речник. В той же час авіаексперт Валерій Романенко в ефірі Радіо НВ розповів про удари безпілотниками по аеродромах стратегічних об'єктах на російській території. Це спосіб, який ми з вами обговорювали, мабуть, понад рік, якщо ми не можемо діставати їх повітря з допомогою наших літаків, бо вони, на жаль, мають не той рівень обладнання та озброєння, то можна діставати їх на аеродромах. І, до речі, починаючи з Чорнобаївки, де російські гелікоптери глушили як рибу понад 20 разів. Так само потрібно завдавати ударів по російській авіації на їхніх власних аеродромах. Досі нам це вдавалося доволі успішно. Хоча без уваги все ще залишаються аеродроми російської тактичної авіації фронтової, за їхньою термінологією, вздовж кордонів України, можливо, тому що поки кількість дронів та інших способів ураження у нас трішечки недостатньо для того, аби працювати по фронтових аеродромах, із яких стартують штурмовики. Ударні гелікоптери, які пробують кошмарити нашу передову, ті бомбардувальники, що скидають 1500 кілограмові бомби. От вони потребують зараз. Був один, здається, удар по аеродрому, якщо нічого не плутає, але нас цікавлять аеродроми, які працюють проти нашого наступу зараз. Ці аеродроми треба чітко визначити та весь час тримати в напрузі. А поки що у нас трішки інша тактика. До речі, у нас є дуже важливий компонент, який ми з вами теж раніше обговорювали. Удари по стратегічних підприємствах. У мене дуже великий оптимізм викликало повідомлення про удар по заводу Брянської області 110 кілометрів від кордону з Україною. Завод обслуговує концерни «Алмаз Антеї», «Созвездія» та «Вега», наприклад, окрім іншого, вони виробляють комплектуючі до «Іскандера». Так можна в якомусь сенсі розглядати удар по цьому заводу як помсту. За Чернігів розглянемо, що за концерни, наприклад, «Сузір'я», «Созвездія» – це система зв'язку всіх російських збройних сил. Що таке армія без зв'язку? Це натовп озброєних людей, більше нічого. Концерн «Алмаз Антеї» – виробництво всіх зенітних ракет і радіолокаційних систем. Концерн «Вега» – розробник літаючих радарів А-50, А-50У, літаючих командних пунктів і космічної техніки. Якби це підприємство рознесли вдрузки дронами, не один цех, 40 квадратних метрів пожежа, а принаймні кілька цехів, і є критичними для виробництва, то війна набрала би зовсім іншого характеру. Таких підприємств є кілька. Це підприємство, як показав удар, не дуже захищене засобами протиповітряної оборони. Якби туди прилетіло не пара наших українських шахедів, принаймні два десятки, то це підприємство значною мірою вплинуло би на озброєння російської армії, бо вони весь час втрачають озброєння, але поповнюють його, випускають і далі. А не маючи радіоелектронних компонентів, вони зможуть випускати лише автомати Калашникова. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своє висновки, кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.